Ну що ж, на годиннику 6:29, а це означає, що пора передавати слово нашому Сергію Барашевському. Сергію, скажи, як настрій в тебе? Привіт, прекрасний настрій. Насправді я мушу зізнатися, я дуже люблю ранки. Саме ранки, коли ти ще не занадто завантажений різними проблемами, і ми намагаємось не завантажувати занадто інформацію наших глядачів, але для тих, хто любить починати ранок не лише із кави, але й з цікавої інформації, я думаю, наступний випуск новин буде якраз доречним. Слухаємо вже за мить. Новини на першому. Ми і вітання на годиннику 7:30 ранку. Ми розпочинаємо інформаційний день вівторка, 8 травня. А у студії працює Сергій Барашевський. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті та примирення. В цей день згадують жертв Другої світової війни. Дата приурочена до річниці капітуляції нацистської Німеччини 8 травня 1945 року. У світі саме цей день прийнято вважати Днем перемоги над нацизмом, а не 9 травня. В Україні День пам'яті та примирення відзначають із 2015 року. Ось так, наприклад, його відзначали минулоріч. Символом вшанування пам'яті жертв Другої світової війни є червоний мак, як пам'ятний знак жертв усіх військових і громадянських конфліктів. У Львові також відзначатимуть День пам'яті та примирення. Зокрема, на території Академії сухопутних військ запалять лампадки. А на місці колишнього концентраційного табору «Шталах-328», що поблизу цитаделі, проведуть акцію «Вінок пам'яті». І до інших новин. У четвер частині залізничного району вимкнуть гарячу воду. Усе через гідравлічні випробування, яке проводить ЛКП «Залізнич Теплоенерго». Про це повідомили в прес-службі міськради. Відновити подачу гарячої води обіцяють 25 травня. І з переліком будинків, які залишаться без гарячої води, ви можете ознайомитись на нашому інтернет-порталі львів.тв. Нагадаю, 23 квітня розпочалися гідравлічні випробування теплових мереж, які є на балансі «Львівтеплоенерго». Додам, що такі роботи проводять щороку після завершення опалювального сезону, аби виявити та полагодити протікання труб. Львівщина отримала більше 70 мільйонів гривень на нову українську школу. Про це повідомила директор обласного департаменту освіти Любомира Мандзій. Зокрема, майже 28,5 мільйонів гривень витратять на меблі, ще стільки на дидактику для учнів і 14 мільйонів на комп'ютери. Окрім того, майже 3 мільйони гривень субвенції скерували на навчання педагогів. Додам, що із 1 вересня цього року українські школи навчатимуться за новими стандартами. На Львівщині 9 шкіл вже залучені до пілотного проєкту нової української школи. На травневі свята «Укрзалізниця» призначила додаткові потяги. Вони курсуватимуть упродовж 27 та 28 травня. Зокрема, це будуть потяги з сполученням Київ-Львів, Київ-Ковель, Київ-Хмельницький та у зворотньому напрямку. Додаткові рейси зі столиці також призначили у напрямку до Харкова та Кременчука. Ще два додаткові потяги їздитимуть із Вінниці до Сум та зі Львова до Дніпра. У Соснівці, що поблизу Львова, мешканці села кажуть, не можуть потрапити на територію водойми єдиної в селищі. Усе через те, що місцевий підприємець обгородив озеро та розводить там рибу. Кому ж насправді належить водойма, з'ясовували наші кореспонденти. Григорій Чайковський – мешканець села, що розповідає, більше 10 років тому його батько взяв оренду територію, де зараз озеро. Від початку, від дамби, від всього, все робив батько, як то кажуть, вкладав кошти. І, як то кажуть, від початку до кінця він це все зробив. Але прийшов такий час, що трошки його піджала скрута і знайшовся такий чоловік, якому він віддав суборенду. Коли батько Григорія помер, хазяйнувати на озері почав суборендар Іван Чат. Саме тоді вхід на територію водойми для мешканців селища став закритим, розповідає Марія Березі, мешканка Соснівки. Закрито було повністю. Не давали нікому зайти, нічого, абсолютно нічого. Коли я є на місці, в будь-яку хвилину, жодна мешканець, який
до мене звертався, не було такого, щоб я його туди не допустив. Та мешканці хочуть мати цілодобовий доступ до водойми. Аби відвоювати озеро, організували збори громади. Володимир Кирницький, голова Давидівської об'єднаної територіальної громади, запропонував виставити водойму на аукціон, де й обиратимуть власника озера. Однак присутніх на зборах мешканців таке рішення не влаштувало, бо не хочуть, щоб озеро було приватне. Ми маємо своє, а ви нам кажете купити на своє. Сьогодні та вам не кажуть купувати. Ваші гроші назад і підуть до громади. Тоді вирішили спробувати передати водойму громаді села. Ми зараз звернемося в юстицію і в прокуратуру за роз'ясненням, чи ми можемо віддати безкоштовно, чи там на просто договір оренди, не через аукціон, громадської організації чи об'єднання це озеро. Мали би мати доступ. Згідно законодавства, на кожен водний об'єкт повинен бути доступ мешканців. Суборендар Іван Чат каже, має договір суборенди, який дійсний до 2023 року. А обгородив територію, бо хвилюється за своє майно, яке там зберігає. Відповідно, я сплачував, давав всі розрахунки, проводив всю сплату оренди. Ну, на сьогоднішній день немає жодного копійки боргу перед громадою села. Мешканці селища таки налаштовані боротися за вільний доступ до озера. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. І на сам кінець випуску про погоду. На сьогодні вівторок буде із короткочасними дощами. Протягом дня, обіцяють синоптики, будуть навіть грози. На дворі хмарно із проясненнями. В день температура повітря прогріється до 22 градусів тепла. У нас все на цю мить. Зустрінемось менш ніж за півгодини. Рівно о 8:00. Вдалого вам ранку.